Анна Ярославна – українка, що стала королевою Франції. До французького двору вона привезла не лише багатий посаг, але культуру і навіть грамоту. Заміж її віддали зовсім юною. Українка була красива і освічена. Вона знала кілька мов, розумілася на політиці і прекрасно гарцювала на коні. До красуні Анни сваталися найкращі і наймогутніші чоловіки світу. Король Франції Генріх І виявився найнаполегливішим. Він двічі отримував відмову князя, проте заслав сватів втретє. І лише тоді почув заповітне «так». Про майбутнього чоловіка Анна знала небагато. Вона їде до Європи сповнена надій. Юна княжна мріяла про затишне місто і красення короля, якого покохає з першого погляду. Але дійсність виявилась іншою. Генріху, коли він одружився на Анні, було 40 років. На той час це був вже чоловік, який 20 з гаком років править Францію. Сивий, бородатий. Майбутньому чоловікові добре освічена Анна привезла найцінніший, на її думку, подарунок – книжки, інкрустовані коштовним камінням. Проте вони йому не сподобались. Анна була шокована, коли довідалась, чому. Король Франції не вмів читати, він не знав грамоти, а під шлюбним контрактом замість підпису поставив хрестик. Анна не могла отямитися з місцевих звичаїв. Порівняно з Києвом, тодішній Париж був провінцією. Французи навіть при дворі не мали звички митися, їли руками, а читати вміли лише священники. Не було такої на той час блискавичної, такого промінця в цьому темному середньовіччі, як Анна Ярославна. Вона була жінкою, яку б сьогодні назвали жінка-акула. Анні не було і 30, коли вона стала вдовою. Генріх помер від серцевого нападу. До повноліття їхнього сина, Філіпа, Анна стала його опікуном і відразу перебрала на себе державні справи. Вона піднімала синів, керувала країною, але у плани втрутилась любов. В Анну без тями закохується ворог її покійного чоловіка, воїн і красень граф Рауль де Валуа. Вела кидає свою дружину, прагне одружитися з Анною. Анна любила, але продовжувати ці стосунки не могла. Вона б втратила статус і вплив на державні справи. Королева всіляко уникає Валуа, але він не відступив. Граф зухвало викрав королеву, перекинув через коня і відвіз до церкви. Погрожуючи священнику мечем, наказав їх обвінчати. Це Ромео і Джульєта на рівні монарших домів Європи. І розумієте, треба звідати належне, що Анна була достатньо сміливою жінкою. Однак законна дружина Валуа, Леонора, не стерпіла такої ганьби. Вона пише листа папі Римському, і той визнає шлюб Рауля і Анни недійсним, а самого графа відлучає від церкви. Анна розуміла, конфлікт із церквою може привести до розпаду країни, але заради кохання вона піде проти уставів і традицій. Але ми знаємо точно, що вона була нестандартною. Ну, після смерті чоловіка-короля королева мала піти в монастир або залишитись при синові. А вона йде до чоловіка, вона йде за коханням, вона йде за любов'ю. Анна знехтувала забороною папи Римського, переїхала в родовий маєток Валуа, а повноваження повністю передала своєму синові, королю Філіпу. З Раулем Анна щасливо прожила майже 10 років, аж поки чоловік не помер. Так само раптово, як Генріх, від серцевого нападу. Відтоді Анна назавжди повернулася до королівських палат. Анна була донька Ярослава Мудрого. Ярослав був такий, і він дав їй таку школу в Києві виховання, що можна було позаздрити будь-якій президентській академії на сьогоднішній час. До кінця життя вона допомагала сину, займалась просвітництвом і будувала церкви. Донька київського князя подарувала Франції 10 королів. Саме з її легкої руки розпочався розвиток могутньої європейської держави. Анну Ярославну досі шанують у Франції як рішучу, наполегливу і безкорисливу правительку, що зуміла змінити хід історії.